Отже, з Дебальцевого вийшли майже 2500 українських бійців. Серед них підрозділи і Нацгвардії, тобто добровольчі батальйони, і Збройних сил України, зокрема, 128-му Качівська горнопіхотна бригада. Її командир Сергій Шептала нагороджений після операції званням Героя України. Ну, а що ж ми маємо тепер на так званому Дебальцевському плацдармі? Давайте відкриємо карту. Ось так виглядав цей дебальцевський мішок протягом останніх місяців. Тепер лінія фронту практично вирівнялася. Бойовики захопили також селища Новогріборівка, що неподалік Дебальцевого, і Чорнухіна, це вже на Луганщині. Містечко Світлодарськ тепер опинилося практично на самісінькій передовій, ну а лінія фронту лише у 30 кілометрах від Артемівська. Ось таке перемир'я. Взагалі ситуація з Дебальцевим яскраво продемонструвала, як Володимир Путін дотримується домовленостей в Мінську і у що ставить слово канцлера Меркель і президента Оланда. Якою буде їхня реакція на цю відверту зневагу? Сценарій подальшого розвитку подій розбирав Олександр Візгін. Чергове перемир'я без миру. Тиждень після оголошеного припинення вогню так і не приніс тиші. Крім Дебальцевого, бойовики захопили Чорнухіни в Луганській області. Тривали обстріли Попасної, Бахмутського шляху, Авдіївки, Пісків. Не вщухають бої за Широкине. Тут, на південному напрямку, за даними РНБО, бойовики концентрують живу силу і техніку для можливого наступу на Маріуполь. Розрушення дуже велике. Село уничтожено на 60-70%. В результаті артилерійського вогню противника. Попри це, в Луганську цього тижня українсько-російська контактна група військових узгоджувала з бойовиками ЛНР карту відведення важкої артилерії. Ці документи були підписані руководителем Луганської Народної Республіки, а також представителем Вооружених сил України. Пізніше подібну карту узгодили із лідерами так званої ДНР. Час ще для відведення важкого озброєння настає з сьогоднішнього дня. Але чи буде це здійснено, якщо на фронті досі немає тиші? Графік виконання мінських домовленостей уже на межі зриву. Фактично мінські угоди були зірвані Росією і ДНР, ЛНР. Тому у нас є моральне і політичне право теж не поспішати з реалізацією інших положень Мінських угод. Чимало експертів як в Україні, так і на Заході вважають події під Дебальцевим піровою перемогою Москви, оскільки Путін знову показав світу свої справжні наміри. Українська влада, по суті, заманила Путіна в геополітичну пастку. Путін дав гучного ляпаса і Ангелі Меркель, і Франсуа Оланду, які повірили. Ці події, вони будуть стимулювати Вашингтон до більш активних, більш рішучих дій. І в тому числі надати Україні зброю для захисту своєї держави. Однак наразі ані з Вашингтона, ані з Берліна і Парижа жодних гучних заяв. Навіть на тлі запеклих боїв під Дебальцевим. Якщо перемир'я не буде, ну тоді це буде означати зрив Мінських угод. Але поки що налаштованість Європи на те, що Мінські угоди в основному або в загальних рисах ще діють. Європа все ще сподівається хоча б на переведення конфлікту з гарячої фази в холодну. На сьогодні всім сторонам, які є і причиною цього конфлікту, і активно приймають участь в цьому конфлікті, стратегічно важливо заморозити цей конфлікт. Але як довго триватиме тиша, якщо вона нарешті настане, не знає ніхто. І залежати це буде насамперед від Володимира Путіна. Російський політолог Станіслав Білковський переконаний, на Донбасі Кремль воює не стільки з Україною, скільки з Заходом. Головна ціль Путіна – принудити Запад к переговорам о судьбах міра. Он хочет вернуться из современного мира, возникшего на руинах Берлинской стены в конце 80-х годов прошлого века, к Ялтинско-Потсдамскому миру, где были фиксированные зоны влияния. И Украина, ясно речь, має увійти в зону впливу России. Запад категорически против. Это непримиримое противоречие. Но Путин считает, что он, как человек крайне удачливый и жесткий, пережмет Запад, он заставит выйти на Ялту-2.
на котором будет играть роль Сталина. Але Захід на новий переділ світу за зонами впливу погодиться навряд чи. Тому Путін, за оцінками відомого російського військового оглядача Павла Фельгенгауера, намагатиметься тримати конфлікт на Донбасі в активній фазі, без широкомасштабних боїв і наступу. Спробує створити Майдан-3 і змінити владу в Києві на маріонеткову. Україна, йдуща на Запад, неприємно зовсім. Именно из-за этого, в общем, все и происходит. И пока этот вопрос не решен, я не вижу никаких возможностей политического регулирования. Натомість західні експерти і зміни виключають, що з весни Москва руками бойовиків спробує наступати на Маріуполь і навіть на Харків. Такої позиції дотримується і Андрій Іларіонов. К большому сожалению, следует ожидать новых наступлений и в районе Счастья, и в районе Маріуполя, и по направлению к Артемовску. И это вопрос, очень опасаюсь, не очень отдаленного будущего. У цій ситуації заморожування конфлікту за зразком Кіпру чи Придністров'я фахівці називають далеко не найгіршим варіантом. Хоча це й означатиме, що Київ фактично відрізає неконтрольовані території і економічно, і політично. Ми отримуємо призупинення вогню, ми отримуємо перемир'я, а вже далі буде залежати від багатьох факторів. За словами дипломата Олександра Чалого, США і Європа схиляються саме до такого сценарію. Але чи погодиться на нього Путін і наскільки коректно порівнювати Донбас з Придністров'ям? У Придністров'я нет границ Росії. А є границ? Якщо Росія не хоче, щоб Україна для Європи була як примір високоразвитої країни, то вона буде робити все, щоб этого не случилось. А механізмів в Росії більше, ніж достатньо. Про те, що Київ готовий до заморожування конфлікту на Донбасі, свідчить і нещодавнє рішення РНБО – попросити ООН ввести на Донбас миротворчий контингент. Миротворчий компонент буде підтримкою і великою допомогою реалізації мінських домовленостей, які зараз не виконуються. Нам потрібні реальні гарантії їх виконання. Хоча донедавна Київ був проти цього, не безпідставно побоюючись, що основу цього контингенту становитимуть російські військові. Україна наполягає, щоб росіян серед блакитних шоломів не було. Ми не погодимося на такий формат миротворчої місії, який має загрозу легалізувати багатотисячний російський військовий контингент, який так, нам таких миротворців вже вистачає. За задумом Києва, блакитні шоломи мають стати на лінії розмежування між українськими військами і терористами. І навіть на кордоні з Росією, хоча це виглядає нереалістичним. Потрібний миротворчий контингент, який розведе сторони і буде контролювати буферну зону. Такі місії принесли перемир'я і заморожування конфлікту у Косово та Боснії. А Хорватія у 90-ті роки завдяки миротворчому контингенту отримала трирічну передишку під час війни в Югославії, створила за цей час боєздатну армію, а потім відвоювала окуповані території. Утім, Україна не Хорватія, а Росія не Сербія. Та й саме рішення про введення миротворців на Донбас має чимало перешкод. Її приймає Рада безпеки ООН, до Росії має право вето. І перші реакції російської сторони терористів засвідчують, що вони категорично проти цього. Москва і бойовики зустріли київську ініціативу вкрай нервово. Майже немає сумнівів, що Росія заветує рішення про миротворчу місію, в якій не буде представлена. З іншого боку, якщо Кремль виступатиме проти, стане остаточно зрозуміло, що мир йому не потрібен. Навіть якщо ми розуміємо, що в ООН це не пройде, ми маємо пройти. Чому? Тому що треба черговий раз показати, що Росія – учасник конфлікту. Є варіант, коли миротворча місія може відправитись в країну без візи Рад без ООН. Йдеться про поліцейську місію ЄС. Але для цього потрібне консенсусне рішення Європейського Союзу. Та й навряд чи Меркель або Оланд погодяться відправляти своїх співвітчизників в зону бойових дій. Та ще й без мандату ООН. Не кажучи вже про позицію Греції та Угорщини. Залучення Європейського Союзу до вирішення будь-якого питання має базуватися на чіткому мандаті та бути обговорене з державами-членами. Полковник Сергій Грабський брав участь у миротворчих місіях у Косово та Іраку і добре знає, як це робиться на практиці. В буферну зону, яка встановлена між урядовими або угоди обох сторін, які приймають участь у конфлікті, вводяться війська ООН,
створюється безпечна буферна зона, розводяться війська для унеможливлення атак. Однак ніхто й ніколи не вводив миротворців у зону бойових дій. Лише після їх припинення і рішення сторін конфлікту про політичне врегулювання кризи. Згода обох сторін має бути обов'язковою. І кожна сторона бере на себе відповідальність за збереження миру і спокою із своєї сторони конфлікту. Однак на це наразі мало хто сподівається. Хоч деякі європейські країни вже заявили про готовність надіслати на Донбас своїх миротворців, в ЄС на ініціативу України відреагували скептично. Олександр Візгін, «Факти тижня».